Доброго дня! Я представляю підприємство «Автосервіс Л». Мене звати Анна. Я працюю головним бухгалтером. Наше підприємство проводить технічне обслуговування та ремонт вантажних автотранспортних засобів. Ми здійснюємо капітальний ремонт автомобілів КАМАЗ та причепів до них. Для ремонту ми використовуємо оригінальні запасні частини від різних заводів-виробників, які ми також реалізовуємо в нашому магазині «Автозапчастини». На даний час на підприємстві є вільна вакансія слюсара з ремонту вантажних автомобілів. Заробітна плата згідно чинного законодавства, щорічна оплачувана відпустка, 8-годинний робочий день, вихідні дні, субота та неділя. Всіх бажаючих запрошуємо до співпраці.